Моє вітання, середа, екватор робочого тижня, 7 серпня на календарі, в ефірі програма «Час» у студії традиційно працює Каріна Риган, і ми говоримо про головні події цієї доби. Стаціонарне лікування у нових умовах, ремонт у Свалявській лікарні, серпневі прогнози, спека чи суттєве похолодання, табір у безпечному місці, корисний відпочинок для дітей. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який декриміналізує дрібні крадіжки майна вартістю до 3000 гривень та змінює покарання за такі дії на штрафи. Закон унормовує питання адмінвідповідальності за дрібне викрадення чужого майна. Також посилено адміністративну відповідальність за дрібну крадіжку. За крадіжку до 757 гривень – штраф від 850 до 1700 гривень. За крадіжку від 758 до 3028 гривень – штраф 1700 – 5100 гривень. За повторну – від 8 тисяч гривень до 17 тисяч гривень. Митники виявили порушень на рекордні 15,6 мільярдів гривень за півроку. За перше півріччя виявлено порушень митних правил на суму 15,6 мільярдів гривень, що є рекордним показником і майже вдвічі перевищує результати за весь минулий рік. Зазначається, що у 1678 справах про порушення митних правил тимчасово вилучено предмети правопорушень на понад 292,6 мільйони гривень. Промислових товарів на суму майже 200 мільйонів гривень, продовольчих товарів на суму понад 43,3 мільйони гривень, транспортних засобів на суму 47,5 мільйонів гривень, валюти на суму 1,8 мільйона гривень. Загалом на розгляд до суду митницями передано 3096 справ про порушення митних правил на суму 12,7 мільярдів гривень. Допомога USAID прикордонному пункту пропуску Ужгород збільшить імпорт-експорт на 14 тисяч тонн на місяць, повідомила посол США в Україні Бриджит Брінк під час візиту в регіон. Пишаюся тим, що допомога USAID прикордонному пункту пропуску Ужгород збільшить імпорт та експорт. Система «Є черга», яку ми підтримуємо, скорочує час очікування вантажівок із 2 днів до 2 годин. Ці нові об'єкти підвищують ефективність кордону, написала посол у соцмережі X. Раніше Брінк повідомила, що вперше відвідує історичне та інноваційне Закарпаття. Крім іншого, посол провела зустрічі з керівництвом краю щодо залучення інвестицій, збільшення відновлювальної енергетики та створення економічних можливостей для повернення українців додому. З нетерпінням чекаю побачити, як наша співпраця в цьому регіоні підтримує військові зусилля та європейське майбутнє України, зазначила вона. У педіатричному відділенні Свалявської міської лікарні завершують ремонтні роботи. Відтепер маленькі пацієнти перебуватимуть на стаціонарному лікуванні у комфортних і затишних умовах. У відділенні зробили капітальний ремонт приміщень, у кожній палаті поставили нові меблі, облаштували ординаторську. Подробиці дивіться вже за мить. У педіатричному відділенні Свалявської міської лікарні завершують ремонтні роботи. Як розповідає медичний директор установи, нещодавно у педіатричному відділенні робили ремонт, але була потреба у фінансуванні. Педіатричне відділення функціонує на базі старого педіатричного відділення. Там зроблений ремонт і обслуговування дітей проводиться там. Але у планах є у нас переселити це педіатричне відділення в інше приміщення лікарні. Для того робляться відповідні ремонти в інших приміщеннях, щоб педіатричне відділення переїхало в нове приміщення. Це робиться в зв'язку з тим, що надзвичайно актуальною стала проблема реабілітації хворих. Таким чином вдасться розширити реабілітаційне відділення та надавати якісні послуги пацієнтам. До ремонту відділення залучили також спонсорську допомогу, каже Мирослав Мелеш. Так ми отримаємо змогу помістити реабілітаційних хворих в окремо взяте відділення. Для цього приміщення вже відремонтовані, готується ремонт у педіатричному відділенні новому, куди буде воно переселено. Я думаю, що до кінця місяця всі ремонтні роботи будуть завершені і будемо мати змогу відкрити нове педіатричне відділення. У відділенні зробили капітальний ремонт приміщень. У кожній палаті поставлять нові меблі, також облаштують ординаторську. Дуже багато і апаратури в нас, і кисневі, є апарати, і підведений кисень до палат, розумієте, там проведено, тут наша киснева станція, тут все з цим ковідом, звісно, розширили допомогу.
У відділенні лікують маленьких пацієнтів з різноманітними патологіями. Зараз воно на 25 ліжок. Ну, практично казали, що обслуговуємо по даний час ми 1000 з чим-то дітей маємо, 1500-1600 за рік. Йде обслуговування. Якось до важкі случаї або якісь незрозумілі. У нас є на то базовий обласний центр. Ремонтні роботи планують завершити вже до кінця цього місяця. Лікарі вже готуються до прийому найменших пацієнтів у новому та затишному відділенні. У Мукачеві потяг збив 15-річного підлітка. Розпочали розслідування. 6 серпня увечері до поліції надійшло повідомлення про те, що у місті Мукачево потяг наїхав на людину. За викликом одразу виїхали працівники Мукачевського районного управління поліції та медики. Останні констатували смерть потерпілого. Машиніст, який керував потягом, розповів, що побачивши, що на колію вибігла людина, він здійснив екстрене гальмування, проте уникнути наїзду не зміг. У ході оперативної роботи та слідчих дій поліцейські встановили особу загиблого. Ним виявився 15-річний житель Мукачева. За даним фактом, слідчі Мукачевського районного управління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Тобто порушення правил безпеки руху залізничного транспорту, якщо вони спричинили загибель людей. У справі призначили експертні дослідження для встановлення усіх об'єктивних обставин інциденту. Слідство триває. Поблизу Тересви сталася масштабна аварія. Постраждали двоє дорослих та малолітня дитина. Інформація про аварію надійшла до служби порятунку 6 серпня о 15:44. На відрізку автошляху Н-09 Мукачево-Рогатин-Львів у межах селища Тересва зіткнулися Форд Мондео та БМВ. Серед постраждалих 54-річний водій автомобіля Форд, а також пасажирки БМВ, 27-річна жінка та її 4-річна донька. Їх було госпіталізовано у Тячівську районну лікарню. Обставини події з'ясовують правоохоронці. На Закарпатті трьох псевдоочільників райавтодорів з Луганщини засудили до позбавлення волі за пособництво державі-агресором. Слідством встановлено, що перед окупацією регіонів чоловіки очолювали філії держпідприємства «Луганський облавтодор». Після захоплення представниками Збройних сил РФ, органів державної влади, місцевого самоврядування, а також державних та комунальних підприємств, засуджені навіть не намагалися евакуювати свої підрозділи на підконтрольну Україні територію. Так громадяни пішли на співпрацю з ворогом і почали надавати йому допомогу. Діяли на користь окупаційної влади. Вони прийняли пропозицію очолити незаконно створені на базі українських підприємств «Райавтодори» підконтрольні ЛНР. Крім того, передали в користування НЗФ адмінбудівлі та спецтехніку для укладання доріг, навантажувачі, трактори та вантажні автомобілі, якими раніше володіли державні «Райавтодори». Ужгородський міськрайонний суд ухвалив рішення засудити псевдоочільників до 11 та 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади на 12 та 10 років відповідно і з конфіскацію майна. Наразі вироки набрали законної сили. У Центрі надання соціальних послуг міста Хуст для проживаючих оновили та обладнали їдальню та ванну кімнату. Вдалося цього досягти за рахунок грантових проєктів та небайдужих меценатів. Більше про необхідність та важливість оновлення та покращення умов проживання у центрі дивіться у наступному сюжеті. Так, і ось настала та дуже урочиста мить, коли ми нарешті відкриваємо нашу їдальню. Дякую, Олесю Василівну. У Центрі надання соціальних послуг міста Хуст для проживаючих оновили та обладнали їдальню та ванну кімнату. Ми працювали над цим таким міні-проектом, і нам вдалося забезпечити в їдальні, покращити косметичний стан, привели в порядок, забезпечили меблями, стільці оновили. І також у ванні вдалося провести капітальний ремонт. І сьогодні наші підопічні задоволені і радіють з того, і ми радіємо разом з ними. За підтримки грантових проєктів та небайдужих меценатів у найкоротші терміни вдалося відремонтувати необхідні кімнати для підопічних. Хочу також подякувати людям, які були дотичні до цього. В першу чергу хочу подякувати Богу за те, що він спонукав цих людей жертвувати, проявляти любов, проявляти милосердя. Сергій Ярощук, який допоміг стільцями. Хочу також подякувати своїй дружині, яка завжди підтримує мене. Для людей з неврологічними та психічними вадами дуже важливе середовище, в якому вони знаходяться, каже психологиня центру. Тож для підопічних відкриття оновлених структур стало справжнім святом. Умови, в яких вони перебувають, безпосередньо впливають на їхній стан.
якщо вони їдять в гарному місці, в них покращується психологічна картинка того, що вони бачать, то 100% скаже, що оточення і картинка, в якій вони, впливає на психологічний стан людини безпосередньо. Відремонтувати та обладнати кімнати вдалося за 3 місяці, каже пані Олеся. На даний момент у нас проживає 29 чоловік. Умови не обновлювалися вже довгий період, так як центр функціонує вже 3-й рік. Постійно робляться якісь різні нововведення, різні, ми використовуємо методи, залучаємо спонсорів і своїми силами, щоб зробити більше проживання наших підопічних більш комфортним, більш зручним, і щоб не було ніяких нарікань. Надалі керівництво планує залучити спонсорів та відремонтувати кімнати для проживання та коридори. Чоловіки віком від 18 до 60 років під час перебування у прикордонних районах України зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ. Як повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук, відповідне рішення Кабмін ухвалив 6 серпня. Передбачено обов'язок громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років у періоди проведення мобілізації, крім цільової, дії воєнного стану, під час перебування у межах прикордонної смуги контрольованого прикордонного району, мати при собі військово-обліковий документ, йдеться у повідомленні. Причому документ може бути як у паперовій, так і в електронній формі. Нагадаємо, нещодавно в ДПСУ офіційно спростували чутки про вручення повісток на пунктах пропуску. Речник ДПСУ Андрій Демченко наголосив, що прикордонники не видають повістки громадянам при перетині кордону. Закарпатський обласний центр зайнятості продовжує розгляд заяв від роботодавців на отримання компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування ВПО внаслідок проведення бойових дій під час воєнного стану в Україні. Із 1 січня по 5 серпня 2024 року 120 роботодавців області отримали позитивне рішення щодо компенсації за працевлаштування 327 внутрішньопереміщених осіб. Про це інформує Закарпатський обласний центр зайнятості. За видами економічної діяльності переселенців працевлаштували у сферах переробної промисловості, оптової та роздрібної торгівлі, тимчасового розміщування і організації харчування, постачання електроенергії, газу, пари та кондиційованого повітря, транспорт, складське господарство, поштова та кур'єрська діяльність, охорона здоров'я та надання соціальної допомоги, також освіти, сільського, лісового та рибного господарства, будівництва, професійної, наукової та технічної діяльності. Розваги, дискотеки, оздоровлення, робота з психологами. Так провели 2 тижні на Ужгородщині діти, які постраждали від війни, зокрема з деокупованих і прифронтових територій. Безкоштовний відпочинок у безпечному таборі організували благодійники, аби подарувати дітям незабутні емоції. Чи вдалося? Дізнаємося за мить. Щодня цікаві екскурсії та веселі розваги. Я буду так стріляти, понял? А ти не попадаешь. А ты? Ты мне не знаю, где мне стреляют. Почитай, сейчас. Качать надо. А ще нові знайомства, навчання та робота з психологами. Ми з дітьми мали заняття на різні психологічні тематики. Основне завдання цих занять – це однозначно було дати ресурс дітям, допомогти їм розкритися, допомогти їм проявити свої найкращі сторони, десь, можливо, торкнутися до своїх слабших сторін, так, і працювати над їхнім розвитком. Окрім цього, діти мали багато спортивних занять, багато розваг, басейн. Двотижневий відпочинок для постраждалих від війни дітей організували благодійники на Ужгородщині. Цього літа проводять вже 3-ю зміну табору для дітей. Фундація Олени Зеленської профінансувала 4 наші зміни тут. Кожна зміна триває у нас 2 тижні. І за одну зміну ми маємо змогу взяти 46 дітей з прифронтових територій. Це діти, які внутрішньо переміщені особи, діти військових, діти, які втратили домівку, і загалом діти, які зараз переживають досвід війни. Софія відпочити на Закарпаття приїхала з Дніпра. Дівчинка розповідає, емоції додому везе позитивні. Це яскраві емоції, у нас дуже смішна команда, дуже яскраві ментори, у нас дуже суперові, тут дуже класно і тепло. Так що я не хочу звідти уїжджати. Так, прильоти я бачила і чула, і це все ощущала, але це було в Дніпрі. І це було дуже страшно. Зараз розслабляєшся тут і спокійно себе відчуваєш.
табір для дітей безкоштовний. Батьки подавали заявки на участь онлайн. Програму сформували так, щоб діти мали змогу відпочити у безпечному місці, спілкуватися з однолітками, розвинути власні таланти та креативність. Я беру відбитки пальців у кожного і робимо сердечки. А в тебе що за процес? У мене теж на пам'ять бандани з ладонями нашої команди. Організатори табору сподіваються, що змогли допомогти дітям відволіктися від проблем сьогодення пережитого, а ще подарувати їм корисний відпочинок та незабутні спогади. У ЦНАПі Мукачева затвердили графік роботи пересувного віддаленого робочого місця. Відтепер адміністратори ЦНАП працюватимуть віддалено з понеділка по п'ятницю з 9:00 до 12:00, надаючи послуги людям старшого віку 80+, особам із інвалідністю та іншим маломобільним групам вдома або у комунальних медичних закладах. До переліку адміністративних послуг, які надаються віддалено, входять реєстрація місця проживання, оформлення пільг, субсидії, допомога ВПО та ряд інших послуг. Для отримання адміністративної послуги необхідно подати звернення до ЦНАП про отримання відповідної послуги за місцем проживання або перебування із застосуванням комплекту «Мобільна валіза». За зверненням міської ради міста Чоп на Закарпатті щодо нелегальних перевізників, фахівці відділу фактичних перевірок провели ряд контрольних заходів у співпраці з патрульною поліцією. У результаті перевірок виявили 3 осіб, які надавали послуги таксі без належної державної реєстрації як суб'єкти господарювання. На порушників склали протоколи про адміністративні правопорушення. Матеріали перевірок направили до суду для прийняття рішення щодо застосування відповідних адміністративних стягнень. Податківці в Закарпатській області нагадують, що державна реєстрація є обов'язковою умовою для здійснення будь-якої підприємницької діяльності, включаючи надання послуг таксі. Податкова служба Закарпаття закликає суб'єктів господарювання дотримуватися вимог законодавства та своєчасно проходити державну реєстрацію для легального ведення бізнесу. Ну а закарпатців чекає зміна погоди. Вже із середи в область знову повернулася спека. До регіону надходить теплоповітряна маса із Середземного моря. Синоптики прогнозують, серпень буде сухим і пройде без суттєвих дощів. Детальніше про синоптичну картину у краї за мить. Неймовірна спека добряче вимучила закарпатців. Та з початком серпня в область прийшло похолодання. Регіоном пройшли грози, а шквалистий вітер навіть повалив дерева. Внаслідок сильних поривів відбулося падіння гілок дерев на вулиці Дворжика, а також Довженка. В першому випадку деревина впала на лінію електропередач, тож рятувальники, дочекавшись прибуття енергетиків, розкрижували деревину та усунули з місця її падіння. Щодо вулиці Довженка, то тут гілка дерева впала на доріжку для пішоходів, чим перешкоджала рух. Зокрема, підрозділами ДСНС було розкрижовано та усунено з місця падіння понад 3 кубічних метра деревини. Постраждалих внаслідок подій немає. Та жителям області варто знову запасатися водою та віялами, адже вже цього тижня на Закарпаття повертається спекотне літо. До нас надходить теплоповітряна маса із Балкан, а точніше із Середземного моря та Північної Африки. І температура повітря буде прогріватися вночі до 12-17, в день до 25-30 градусів тепла. І на наступному тижні ми очікуємо, що навіть буде ще тепліше. Температури повітря можуть сягати до 35. Опадів як таких багато не буде. Після переміщення фронтального розділу опади в регіоні припиняться. Дощу, ймовірно, не буде майже 10 днів. Температура повітря до 20-х чисел збережеться високою. Можуть бути температури, які можуть справді сягати на наступному тижні, не на цьому, тобто після 12 серпня, які можуть насправді сягати до 35-38 градусів тепла. Велика ймовірність того, що серпень також буде таким досить сухим і досить теплим, навіть гарячим із спекою. Стійка літня погода протримається в регіоні щонайменше до 20-х чисел серпня. Таким побачили день 7 серпня мої колеги. Ми дякуємо вам за увагу та за довіру. І традиційно побачимось на телеканалі М-Студіо. Бувайте!